Задовільною так визначили закарпатські водії ситуацію на автошляхах краю, хоча й не без випадків порушень правил дорожнього руху, які стають найчастіше причинами дорожньо-транспортних пригод. Підрізають і самокати треба убрати, бо вони не знають дорожнього руху самокати, коли їздять. І підрізають, і ми можемо їх збивати. А так на дорозі дуже пробки, величезні. Так що треба щось зробити з цим. Пішоходи порушують, теж не дотримуються всього того, що касається пішохода. Наушники вуха і тупо йде. Не подивиться ні направо, ні наліво. Я теж буваю пішоходом, але я коли перехожу, я не довіряю автомобілю. То техніка, все може статися, може не стати, може щось таке. Ну, теж треба для своєї безпеки трошки додержуватись правил пішохода. А ну, ви ж знаєте, як у нас в Ужгороді їздять. Ну, я скажу, що частіше всього ці мажори, як я їх називаю так, на джіпах, на крутих машинах, для них правила не писані. Неуважність, перевищення, швидкість, захід у мертву зону, ну, на поворотах. Виїзд на зустрічну смугу часто у нетверезому стані. Більш-менш, порівняно з іншими регіонами, більш-менш. Закарпаття то найправильніший регіон. У патрульній поліції підтвердили, аварій на Закарпатті за час повномасштабної війни поменшало і озвучили порівняльну статистику. Загалом на території обслуговування управління патрульної поліції в Закарпатській області з січня по вересень 2023 року трапилося 1211 дорожньо-транспортних пригод, із них 65 – це з потерпілими. Наприклад, якщо порівняти за такий період із 2021 роком, то це на 24% менше. Тобто у такому порівнянні це позитивна динаміка. Така ж тенденція характерна і летальним наслідкам ДТП. Так, якщо у 2021 році у аваріях загинула 21 особа, то у 2022 і 2023 роках майже в половину менше, відповідно 13 і 12 людей. До основних причин ДТП належать такі, як порушення правил маневрування, недотримання правил дорожнього руху, які стосуються заборон на обгін, проїзд на заборонний сигнал світлофору. Тобто всі ці порушення – це ті, які призводять до дорожньо-транспортних пригод. Більшість ДТП – це ДТП із звичайними механічними пошкодженнями. У відсотковому співвідношенню найбільше автопригод за цей рік, а це 41%, трапилося через порушення правил маневрування, каже Ернест Завадський. 21% – перевищення швидкості, 17% – недодержання дистанції. Трохи менше аварій спричинили водії, порушуючи правила переїзду перехрест – 9% та керуючи авто у нетверезому стані – 66 випадків або 5%. У зв'язку з тим, що у осінньо-зимовий період швидше темніє, то ми закликаємо водіїв позначати себе на дорозі, вмикати ближнє світлофар або денні ходові вогні. Також відповідальність за ігнорування цієї норми, вимоги цієї становить 510 гривень. Це частина 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, закликаємо пішоходів використовувати світлоповертаючі елементи, позначати себе на дорозі, одягати світлий одяг, оскільки його помітно краще у темну пору доби. В першу чергу це стосується найбільш ризикової категорії громадян, тобто йдеться про людей літнього віку, а також про дітей. Поліціянти вкотре нагадують водіям та пішоходам дбати про безпеку на дорогах, бути пильними та дотримуватись правил дорожнього руху.